Перший сюрприз на гостей чекав уже в холі – маленький духовий оркестр. Учасники цього ансамблю зовсім юні. Це третьо- та четвертокласники мистецької школи. Не дивлячись, що цей відділ існує лише 5 років, діти вміло грають на трубах, саксофонах, тубах, ударних та кларнетах. Ми старалися підібрати так, щоб і вальси грати, і марші, і польки, і краков'яки. Таке, що під силу дітям, що їм цікаво. Не обійшлось і без поважних гостей зі столиці. Привітати колектив школи з 15-м днем народження закладу та вручити нагороди приїхав заступник міністра культури України. Перша мистецька школа, яка була створена за часів незалежності України, вона розширилась, зміцніла і стала одним із провідних мистецьких закладів країни. За останні 6 років у школі відкриті нові класи, нові відділи від класичної хореографії до театрального, а кількість учнів збільшилась в 4 рази. Ми сьогодні навчаємо 840 учнів. На сьогодні в школі працює 95 працівників. І у планах у нас, звичайно, ще більше розширення і збільшення кількості учнів обов'язково. Фішка концертної програми – грав 16 рук на роялі. Відомий чардаш композитора Віторіо Монті. Викладачі до цього номера готувались щодня впродовж 3 місяців. У нас в школі немає рояля. Це дуже велика якби проблема і це наша мрія. Тому ми вирішили всі разом до цього інструмента. І зробили собі дійсно свято. Ми хотіли подарувати і людям, і собі номер важкий. Ювілейний концерт тривав більше години, номери для якого придумані спеціально до свята. Софія Луківська, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.